це програма «Профі на день». Дівчата, вам обов'язково потрібно подивитись цей випуск. Я прийшла вчитись робити макіяж. Я візажист, лешмейкер, бровіст. Займаюсь даною галузю, можна так сказати, вже понад 4 роки. Навчалась в університеті на юриста, стало трішечки нудно. І давно подобалась сфера краси і пішла на курси візажиста, пішла на курси лешмейкера. Думала, що це буде просто хобі, просто так якесь захоплення, але настільки в це втягнулась і творчість взяла своє. Ми почнемо саме з макіяжу, будемо робити макіяж, покличемо наших дівчаток, моделей, зробимо їм нюдовий макіяж. Це те, що зараз дуже модно, актуально. Те, що можна зробити собі на кожен день і можна зробити собі на якусь вечірку. Моя жертва сьогодні ця дівчинка, так? Да, це Каріна. Каріна. Навіть якщо до нас приходить клієнт без косметики, чи ми робимо собі макіяж, обов'язково ми маємо очистити обличчя. Це може бути якийсь тонік або міцелярна водичка. Протирати обличчя потрібно за масажними лініями. Ну, не тільки протирати, а й наносити тональний засіб, будь-який інший там денний крем, вечірній крем. Це ось від центра лоба і йде до волосячка. Тобто від носика до вушка. Не так, не ось так, не так, як ми любимо стирати очі вокруг. Це має бути йти все в одному напрямку. Щоб продовжити нашу молодість як можна більше, тобто, щоб не з'являлись передчасні зморшки. Підборіддя нам зверху вниз потрібно робити, так? Теж, від носика до вушка. Все, а, все від носика до вушка? Цікаво, що на підборідді носика-то немає. Базу під макіяж ми наносимо відповідно до типу обличчя. Тобто, якщо в клієнта обличчя сухе, потрібно зволожуючу базу. Якщо обличчя навпаки жирне, потрібно базу матуючу, яка приховає жирний блиск. До прикладу, Каріні ми будемо наносити зволожуючу базу, Дані будемо наносити матуючу базу. Базу під макіяж ми будемо наносити штучною кісточкою, з такою плоскою. Чому не натуральною? Тому що натуральні кісточки псуються від жирних текстур. Наносимо на кісточку. Так, і також масажними лініями. Може, так заснути можна, реально, все масажними лініями. Багато хто з клієнтів говорить, що це такий релакс, масаж обличчя. Заснула без макіяжу, прокинулась гарною. Наносити коректор. Коректор під очки, для того, щоб закоректувати синячки, якщо є вони. І закоректувати прищики, якісь почервоніння. Зеленим ми будемо коректувати почервоніння, рожевим будемо коректувати такі синячки. Коли ми нанесли коректор, його потрібно розтушувати. А на допомогу нам прийде такий чудо-спонж, б'юті-блендер, спонж для розтушовки. Він перед тим, як ним працювати, потрібно його намочити у водичці, щоб він став таким м'ягеньким. І для того, щоб він краще розтушовував і менше в себе вбирав тонального засобу і коректора. І такими прихлопуючими рухами ми розтушовуємо. Все за
фіксувати наші жирні текстури, а це фіксувати ми маємо їх за допомогою пудри. І за допомогою ось такої кісточки. Оце та м'ягенька кісточка, яку люблять усі клієнти. Вона вже натуральна, з натурального волокна і використовується для сухих текстур, а саме для пудри. Чоловіки, якщо жінка каже, що вона йде припудрити носика, знаєте, вона от на таку кісточку напевно має на увазі. Рисова пудра, яка в себе забирає лишній блиск, який може виходити на протязі дня, і також вона фіксує наш тональний засіб. Наносимо ось такими дуже-дуже легкими рухами, як гладимо обличчя кісточкою. Сильно не натискаємо для того, щоб наш тональний засіб не підірвався, тобто не було плямок. Як зробити, до речі, так, щоб не було видно, що на обличчі є пудра, є тональна основа? Як зробити, щоб це було просто? Не краситися. Лайфхак, дівчата, не фарбуйтесь. Мови склової корекції ми можемо виправити форму обличчя, якщо вона не ідеальна, тобто не овальна форма обличчя. Притемнити ті зони, які заважають для ідеальної форми обличчя. Тобто, якщо в когось квадратне обличчя, то ми притемняємо ось тут наші нижня щелепа. А якщо в когось, наприклад, широкий високий лоб, теж ми можемо притемнити все це за допомогою скулового коректора. Готовку друге підборіддя, це можна притемнити? Ну, в принципі, можна постаратися. В кожної людини є ось тут така кісточка. Під кісточкою у нас є така ямка. І саме в цій ямці у нас має бути скуловий коректор. Саме тут має бути темна оця тінь. Напрямок, куди і як наносити, в якому напрямку? Від вушка, тобто ось вушко, від верха вушка до кутика губи. Тобто ось це йде наш напрямок. Але наша тінь не має заходити в носогубну складку ось цю і не має заходити ось сюди вже на волосечко. Тому що якщо сюди зайде, ми зробимо бакенбарди. Якщо зайде сюди, ми зробимо такий сумний погляд, отак упустимо погляд. Не потрібно цього робити, тому основна, найнасиченіша зона має бути ось ця частина. Багато хто плутає рум'яна і скуловий коректор, тому що беруть рум'яна такого рожевого або персикового кольору і наносять там, де має бути скуловий коректор. Рум'яна – це взагалі вони наносяться ось тут на яблучко, а це скуловий коректор, він наноситься на скулу. Також ми будемо притемняти трішечки ось тут знизу, цю зону, і так само на біля волосечка, на лоб. З скуловим коректором ми маємо намалювати нібито цифру 3. Це ось тут, пішло сюди і сюди. Брови – це такий дуже важливий елемент на обличчі. Як можна зіпсувати макіяж бровами, так і можна навпаки його підкреслити і виправити за допомогою саме брів. Брівки. Де вони повинні починатись, де вони повинні закінчитись і де саме оцей ізгіб має бути. Лінія наша має проходити від спинки носа через внутрішній куточок ока і ось тут має бути початок брівки. Якщо в клієнта вона розпочинається пізніше, в цьому місці ми маємо домальовувати. Якщо в клієнта вона навпаки починається ось тут, аж на переносиці, тут вже не малюємо, не чіпаємо. Ну, в такому випадку корекція і вищіпуються тут брівки. Так, де має бути наш ізгіб бровки? Лінія проводиться через спинку носа, клієнт дивиться прямо, через зрачок і ось тут, ось має бути найвища точка бровки. І ще один такий дуже важливий нюанс у бровках, де бровка має закінчуватись. Лінія проводиться через спинку носа, через зовнішній куточок ока, і саме тут вона має закінчитись. Якщо ми брівку
продовжимо, зробимо довшу, ми зробимо теж оцей такий сумний погляд. Бажано, щоб олівець був на тон, на півтона темніший, ніж колір волосся. Але взагалі, якщо говорити про модні тенденції, то зараз навпаки. Модно, щоб брівки були трішки світліші за колір волосся. Починаємо бровку малювати ми знизу. Малюємо так нижню лінію. Який потрібно олівець обирати? Жирний, нежирний? Взагалі зараз дуже багато є різних засобів для брів. Помадка для брів, гелі для брів, для укладки брів. Я люблю і надаю перевагу олівцям, саме пудровим олівцям, які є стійкими, які не розмазуються. Ми нижню лінію підвели, є чудово. Тепер підводимо зверху. Ось ну, так само впевнено потрібно підводити, так? Так, як знизу, так. І тепер отакими стрижками, ось такими ніби малюємо волоски. Імітуємо. Заштриховуємо, так, брівку зовсім трішки. Повністю її не замальовуємо, як розмальовку. Внутрішній куточок і всю брівку ми розташовуємо з такою кісточкою. Ось такими прочісуючими рухами. Просто розташовуємо, виходить наші контури, так? Так, і робимо брівку ось такою димкою. Бровки у нас супер вийшли, все чудово. Дякувати Богу, не одна. One brow, one love у нас не вийшло. Далі ми будемо приступати вже до макіяжу очей. Так як у нас макіяж нюд, нюдовий такий легкий макіяж, тому і на очі ми будемо наносити такий легкий пігмент. Будемо створювати ефект мокрих повік. Блискучих, таке, що зараз дуже модно. Наношу на рухоме повіко. Рухоме – це оце, ось це, що рухається. Тобто зверху не чіпаю. А от чого? Дехто дуже любить прямо під брову, тіні, зелені, блакитні. Це вже зовсім інший макіяж, можливо. Вечірній. Далі ми будемо фарбувати наші віки. Але так як коліни у нас нарощені вії, то вони не потребують вже в тому, щоб їх фарбували. Ну і нарощені вії фарбувати не можна, тому що вони повипадають, швидше повипадають. Далі зараз ми нафарбуємо війки тушю. Для того, щоб нафарбувати верхні вії, ми клієнта просимо дивитися вниз. Отаким чином тримаємо повіку, трішечки натискаючи, і профарбовуємо війки. Такими промазуючими рухами, Z-образними і закручуючими. Далі будемо фарбувати губки блиском. Для того ось я взяла такий нюдовий колір для нюдового макіяжу. Деякі дівчата заходять за контур, щоб губи здавалися наче більшими. Можна таке робити чи ні? Можна таке робити, але це робиться за допомогою олівця. А ми олівець зараз не використовуємо. Тому шансів на збільшення губ немає. Завершальним нашим має бути таким етапом – це нанесення хайлайтеру. Хайлайтер – це такий засіб, який наноситься на обличчя для того, щоб створювати бліки, блиск на потрібних частинах, на випуклих частинах. Зараз покажу, де. Кісточка – це випукла частина на обличчі. Саме на ню ми будемо наносити хайлайтер. Наносимо над брівкою. Також хайлайтер у нас наноситься на спинку носа, на підборіддя і на галочку над губою. І в тому заключається нюдовий макіяж, ще на нього кажуть макіяж без макіяжу, щоб типу вона така завжди, така прокинулася, щоб здавалось, ну, якби вона нафарбована, але і не нафарбована. О, чоловіки, здається так, і бачите дівчину, така гарна нафарбована дівчинка, а насправді це величезна робота. Мені дуже подобається цей макіяж через те, що я це роблю кожного дня. Щоб здаватися більш свіжішою. На мою думку, ви справилися
цілком і повністю. Дуже гарно виконана робота. Немає навіть до чого придертися, навіть якби дуже хотілося. Як для першого уроку, для першого заняття, це просто, просто чудово. Бо вміння робити макіяж в дівчат в крові. Робота мені така сподобалася. Єдине, от, здається, просто нанести макіяж, а насправді це така нормальна робота. Дівчата, сподіваюся, ви взяли собі на озброєння цей урок. Це була програма «Профі на день». Залишайтесь з нами.